Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як ми використовуємо світлові явища. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Що таке джерело світла? Наведіть по два приклади штучних і природних джерел. Наведіть докази прямолінійного поширення світла. Як утворюється тінь? Що таке світловий промінь? Ми бачимо світ навколо, своє обличчя у дзеркалі, милуємося підводними красотами в озері чи відображенням лісу у воді завдяки властивостям світла відбиватися від предметів і потрапляти нам в очі. Ми бачимо предмети, тому що вони відбивають світло. Що світліше тіло, то краще воно відбиває світло. Білі тіла відбивають практично все світло, а чорні відбивають дуже мало світла. Прозорі гладенькі предмети, наприклад, скло, відбивають невелику частину світлових променів. Більшість променів проникає крізь них, тому чисте віконне скло непомітне для ока. Гладкі, але не прозорі поверхні, наприклад, дзеркало, відполірована бляха, алюмінієва фольга, відбивають більшість променів світла, що падають на них. Такі поверхні називають дзеркальними. Місяць – це тверде холодне тіло. Ми бачимо його, тому що супутник Землі відбиває сонячне світло. Місячна доріжка виникає завдяки відбиванню світла від хвильок на поверхні води. Завдяки явищу відбивання ми бачимо зображення лісу у воді. Кожний захід сонця неповторний. Картина заходу залежить від стану атмосфери, типу й форми хмар, які підсвічує сонце. Небо на заході має червонуватий відтінок, інколи ніжно-рожевий, майже рожевий, інколи яскраво-червоний, багряний. За народними прикметами, якщо захід або схід сонця ніжно-червоний або рожевий, очікується ясна погода. Багряний захід передбачає вітряну погоду. Кожен в дитинстві намагався впіймати рукою сонячного зайчика. Це промінь світла, відбитий від дзеркала. Таке відбиття називають дзеркальним. Промені світла, які падають на дзеркало паралельним пучком, відбиваються в іншому напрямку. Але вони теж однаково направлені. Промені, які відбиваються від аркуша паперу, розходяться в різних напрямках, отже світло розсіюється. Таке відбиття називають дифузним. Для безпеки дорожнього руху використовують світловідбивні елементи – наліпки для одягу, браслети, катафоти для велосипедів. Світло від фар автомобіля, спрямоване на пішохода або велосипедиста, відбивається від таких елементів одягу і повертається в напрямку автомобіля. Світловідбивні елементи використовують на своєму одязі поліцейські, працівники залізниці та рятувальних служб. Більшість предметів, що нас оточують, мають шорстку поверхню. Світло, яке падає на такі поверхні, розсіюється в усіх напрямках. Саме завдяки явищу розсіювання світла ми чудово бачимо всі навколишні предмети. Дзеркала є основною частиною сотень приладів, без яких немислима наша цивілізація. У фотоапаратах, телескопах, мікроскопах, далекомірах, сейсмографах, вимірювальних приладах – усюди дзеркала. Дзеркало використовує лікар-отоларинголог, який лікує вухо, горло та ніс. Підводники за допомогою перископів, оснащених дзеркалами, стежать за поверхнею води. Дзеркала є незмінними інструментами фокусників, а ще вони зачаровують малечу, яка крутить в руках калейдоскоп. Коротко про головне. Усі тіла відбивають світло, тому ми бачимо все, що нас оточує. Відбиття світла залежить від кольору тіла й обробки його поверхні. Світлі поверхні відбивають більше світла, ніж темні. Гладкі, прозорі поверхні пропускають більшу частину світла. Промені світла, які падають на гладку поверхню, відбиваються в іншому напрямку, але залишаються паралельними між собою. Світловідбивачі відбивають світло в напрямку протилежному до променів, що падають.
Шорсткі поверхні розсіюють світло в різних напрямках. Виконайте вправу рефлексії.